Зранку на плацу частини 3029 Національної гвардії України зібрався весь її особовий склад. За словами заступника командира полку, підполковника Ігоря Лідінцова, перш ніж урочисто присягнути на вірність батьківщині, всі новобранці протягом 3 тижнів проходили бойову підготовку. В центрі підготовки підрозділів населеного пункту Юлівка вони пройшли обсервацію, після чого з ними проводили заняття з бойової підготовки, стрільби, бойові стрільби. І в подальшому будуть направлені, після складання військової присяги, будуть направлені бойові підрозділи для вже подальшого проходження військової служби. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів. Неухильно додержуватися Конституції України та законів України. Виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Вітаю вас зі складанням військової присяги. Служу українському народові. Стати до строю. Слухай. Хочу побажати усьому особовому складу молодого поповнення, а також усьому особовому складу здоров'я, благоди, наснаги, а також мирного неба над головою. Після складання присяги нацгвардійці 9-го полку оперативного призначення 1,5 роки нестимуть службу у різноманітних військових підрозділах України. Це як танкісти, ППОшники, розвідники, багато спеціальностей потрібно, і водії, медики, зв'язківці. Ми виконуємо завдання по всій території України. Хмельничанин Артем Пушний зізнається, з дитинства мріяв стати військовим. Після проходження на базі частини 3029 строкової служби збирається продовжити її за контрактом. У роті – розвідки спеціального призначення. До сих пір трошки схвильований, збудоражений, хоча плац, строєва підготовка і віддання військового вітання мені не в перший раз. Але все одно це відповідальний момент, напружений, тому трохи переповнюють емоції, щасливі емоції, радий. Це бажання було з дитинства, і воно в мене вкорінилося якось так, з самого дитинства. Так. Можливо, хтось у родині є військовий? Ні, в родині немає військових. А батьки як ставляться? Батьки тільки за, тому що вони мене завжди з дитинства бачили в військовій формі, високий, підтягнутий. Дмитро Дукач вже закінчив виш і отримав спеціальність магістр радіотехніки та телекомунікацій. Тепер хоче застосувати свої знання у військовій професії. Захотів піти в армію служити. Для цього зразу я прийшов у військомат за повісткою. Сам ніхто мене не змушував. Взяв повістку, але через коронавірус термін моєї служби перенесли на деякий час. І зрештою мені встановили дату, а саме 22 червня, прийти в військомат з усіма речами. Я прийшов і мене відправили в цю частину. Зараз на базі військової частини 3029 проходить службу 121 нацгвардієць. Наступного тижня тут чекають ще 79 новобранців з різних областей України. Загалом цьогоріч, з урахуванням поетапного поповнення, у 9-му полку оперативного призначення нестимуть службу 230 бійців. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.